Шоу Мания Пикчерс представляет. Салют, народ, в ефірі Шоу Мания Пікчерс. Те, що ви зараз бачите, це велика китайська стіна. І це означає, що я в Китаї. Поїхали! Love made in China, тобто кохання створене в Китаї. Це назва пісні, на яку знімали кліп. Отож, щоб одразу заявити Китай, знімати почали на великій китайській стіні, яка має завдовжки 6 тисяч кілометрів. Для знімань нам знадобився лише фотоапарат, який створює відео найвищого гатунку. Місцеві люд дуже привітні, отож Оксі своєю чергою роздавала автографи всім охочим. Мені подобається, спасибо. Made in China — это такое клише, да, как какого-то, может, ну там, может быть, некачество. Вот почему твоя любовь в этой песне Made in China? Знаешь, любовь всегда качественная, неважно. Когда ты любишь сердцем, ты делаешь это качественно. Ну, я считаю, что здесь нельзя это клише именно к этой песне представлять. Після чого ми вирушили в Пекін та одразу почали звертати на себе увагу, тому що музика, яка лунала з нашого бумбоксу, придбаного за недорого, з характерною китайською назвою «Панда», було дуже добре чути всім перехожим. Узагалі місто з населенням 20 мільйонів дуже велике, охайне, але не перевантажене людьми і транспортом. Знімати було цікаво майже звідусіль. Для людини, що потрапила до Китаю вперше, все видається незвичним і фактурним. Увага з боку місцевих до знімальної групи була постійною. Наступного дня, поки всі відпочивали, я з оператором вирушив на фотополювання, попростувавши в парк, де зрання дуже багато літнього люду. Тут вони вправляються китайською гімнастикою та навіть латиноамериканськими танцями. Певний попит для фотографії серед маленьких китайських дівчат мав оператор шоу Мані зі зростом 2,10. Как тебе работалось вот как режиссеру? Абсолютно нормально. То есть я не чувствую себя плохо, когда отсутствует огромный автобус с техникой. Абсолютно нормально. В данном случае это фотоаппарат, отражатели, крепление. Ну, этого достаточно пока. Случайно наша любовь, Мэйдэн Чайна, палочки Чайна. Да, не, шеф, фазы поединка тебе подал. Перекладаю, це була шоу Мания Пікчерс спеціально з Пекіну. Побачимось наступного разу. Чао! Мэйдэн!